Мої вітання вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні мандароль з аукціону Віолики. Замовив тут, в принципі, не фіну річ, але таку ось каву. Зараз з вами все чудово запаковано. Разом з вами зараз швидко глянемо. Ссылка на лот в описі, також і на аукціон Віолики, де багато різних колекційних речей можна придбати. От. Оцілі. У нас тут прийшов секундомір. Це я перепутав. Але теж посилка з аукціону Віолики. Тут у нас секундомір. Ось. Ссылка на даний секундомір буде в описі. Секундомір працює тільки в вертикальному положенні. Так і не працює. О, пішла стрілка. Хочу занести їх майстру. Так, Made in USSR, як він у нас називається. Там доволі таки збивається на ноль. Там доволі таки непоганий. Може, чи я подивитися. Да. Відкрилися у нас акуратненько. І у нас тут такий баланс. Треба, мабуть, його здати чітко. А, баланс не живий. Да. Тобі зломаний баланс. Так от він іде, бачите, болтається. Так що в даному механізмі у нас зламаний сам баланс. Шатається, а так один доволі таки непоганий має вигляд, стан. Ось придбав я на аукціоні Віоліті. Думаю занести майстерню, інструментувати і вжити його собі в колекцію. На цьому наше відео завершуємо. Дякую за перегляд, підписку. Ось такий ось годинничок можна придбати на аукціоні Віоліті за фактично задарма. Ось на цьому наше відео завершено. Дякую за перегляд і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Це буде багато цікавих відео. Всім до побачення, до нових зустрічей.